Радіо UA Чикаго. Прем'єра Словаччини Фіцо поранено під час стрілянини біля будівлі, де проводилося виїзне засідання уряду, повідомляють словацькі ЗМІ. Словацьке видання Plus SK також пише, що стан прем'єра вкрай важкий. Фіцо нібито отримав 2-3 постріли в живіт, груди та кінцівки. Його повезли на оперування у лікарню. Отож, відомо, що у Роберта Фіцо стріляв 71-річний письменник. Офіційно про його особистість не повідомлялося. ЗМІ з посиланням на джерела називають його ініціали і навіть повне ім'я. Воно збігається з ім'ям місцевого літератора, автора кількох поетичних збірок та роману. Син підозрюваного заявив, що його батька була зброєна на законних підставах. За його словами, батько не голосував за Фіцо, але ніколи не говорив про будь-які плани замаху на прем'єра. Не згоден з політикою уряду. Саме так затриманий Юрай Центула пояснив замах на прем'єра Словаччини. Письменник Юрай Центула, який декілька разів вистрілив у Роберта Фіцо, заявив, що зробив це через незгоду з політикою уряду Словаччини. Цитую: «Я не згоден з політикою уряду. Засоби масової інформації ліквідовуються. Чому звільнили Мазака?» – сказав нападник. Тим часом Фіцо все ще перебуває в операційній, так як кулі зачепили деякі важливі органи прем'єра. Проте операція пройшла успішно. Фіцо у свідомому стані, повідомляє словацьке видання Та-3 з посиланням на джерела. Однак офіційної інформації досі немає. Але відомо, що у замаху на Фіцо з'явився російський слід. Чоловік, який стріляв у словацького прем'єр-міністра, раніше підтримував воєнізоване угрупування, що повторювало кремлівську пропаганду. 71-річний Юрай Чентула раніше вихваляв проросійське воєнізоване угрупування, словенські бранці та робив за його учасниками спільне фото. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.